Добрий вечір. В ефірі спеціальний проект «Подробиці вибору». Ми обговорюємо важливі проблеми, які безумовно вплинуть на вибір, що невдовзі зробить кожен. І у першій частині розмови ми обговоримо важливе питання. Що ж з тарифами? Насамперед, варто представити всіх гостей нашій студії. Це Нестор Шуфрич, народний депутат, опозиційна платформа «За життя», і Наталія Королевська, теж народний депутат і теж опозиційна платформа «За життя». Вітаю. Віктор Скаршевський, експерт з питань економіки. Вітаю. Далі Дмитро Марунич, експерт з питань енергетики. Валентин Землянський, ще один експерт з питань енергетики. І політичний... Політолог. Експертів багато, не буду казати політолог експерт. Добре, політолог Вадим Карасьов. Добрий вечір усім. Найперше питання. Маємо подію, яка відбулася буквально щойно в межах історії взагалі мить тому. Отже, Конституційний суд сьогодні визнав неконституційними частину положень закону про Національну комісію з регулювання енергетики та ринку комунальних послуг. Що це означає? Чи означає це, що тарифи, наприклад, теж треба буде визнати, відповідно, неконституційними і змінювати? Хто візьметься за перше питання? Дозвольте. Прошу, пане Несторе, будь ласка. Безусловно, сьогоднішнє рішення Конституційного суду є безпрецедентним. Воно удивило многих. Як вже говорили, було протидія, тому що розглядали цей питання около 3 років. Тут вже пеняють на уволеного председателя Конституційного суду Шевчука, якого обвиняють в тому, що він не допускав очевидного рішення, затягував його в пользу Порошенка і Роттердама Плюс. Соответственно, если НКРЕ было у нас неконституционным, то, соответственно, и все решения его сегодня ставятся под сомнение. Но самое страшное, это то, что благодаря деятельности этого органа сегодня люди не в состоянии заплатить порядка 63 миллиардов гривен, это более 2 миллиардов долларов, а это прямые последствия действий и решений НКРЕ. Мы сегодня призываем и подали законопроект, в том числе из-за этого, списать долги населения перед поставщиками энергетических услуг за тарифы, в том числе, потому что эти требования, как сегодня определил Конституционный суд, являются незаконными, неконституционными, антинародными. Они нарушают права наших граждан, 22 и 58 статью, как минимум. Ну, але це не призведе скасування, так, закону? Чи, що потрібно зробити? Скасувати чи виправити? Взагалі суд дав термін до 31 грудня, так? Вообще, що ми з ним робимо? Це унікально, що його признали неконституційним, но дали можливість исправить і внести відповідні змінення до 31 декабря цього року. Це серйозний сигнал, що треба немедленно сконцентрувати усилия для урегулювання цього питання, а виноватих надо привлечь к ответственности. Это прямое, это прямая 259-я, 354-я статья, как говорят сегодня специалисты, это создание преступной группировки и злоупотребление властью. Спасибо большое за правильный абсолютно вопрос, потому что в первую очередь должны быть наказаны те люди, которые в антиконституционный способ создали комиссию, которая спровоцировала страшную бедность и страшный экономический кризис в стране. Ведь это не только повышение тарифов на население и не только колоссальная задолженность. Мы сегодня читаем о том, что Укртрансгаз заявил, что они, в принципе, парализованы, что с 24 июня у нас заканчивается газ в трубе, и у них колоссальные долги, и они вынуждены будут остановить всю газотранспортную систему Украины. Ну, извините, ведь мы об этом же говорили на протяжении последнего года, когда они подняли людям тарифы в антиконституционный способ. Если мы сейчас выйдем на улицу и спросим у людей, что они считают, тарифы конституционные? Да нет, потому что эти тарифы загнали каждую украинскую семью в страшную бедность. Это первое. Второе. То, что они натворили с субсидиями, когда лишили права украинские семьи воспользоваться помощью государства. Это тоже антиконституционно. И поэтому здесь требование одно. Отменить эти тарифы
и Нестор Иванович передал это и администрации президента, и правительству мы все это передали, зарегистрировали соответствующие законопроекты об отмене постановления правительства, повышающее тарифы. Это то, что должен сделать президент и Верховная Рада в первую очередь, чтобы дать людям вздохнуть. Вторая задача – это реструктуризировать долг, потому что 63 миллиарда люди не смогут заплатить. И третья задача, самое главное, это повысить людям пенсии и зарплаты, чтобы у людей появились деньги оплачивать даже сниженные тарифы. Потому что сегодня такой возможности даже нет у людей. Поэтому эту программу мы подготовили. Мы также подготовили рекомендации, как сегодня разговаривать с МВФ, для того, чтобы пересмотреть наше с ними соглашение. И готовы брать на себя за это ответственность. Именно с этой целью Виктор Медведчук и Юрий Бойко летали в Санкт-Петербург, встречались с главой «Газпрома» Миллера и обсуждали, как дальше будет цена формироваться на газ, как мы можем сегодня покупать российский газ без европейских посредников и без варюжек с нефтегаза, которые зарабатывали на людях, и как мы сможем после выборов, подписав прямые договора на поставку газа, сразу снизить людям цену на газ и тем самым снизить тарифы. Я вам дякую за змістовну відповідь. Вона настільки змістовна, що ви просто передбачили всі мої наступні питання. Але ми зараз просто по пунктах пройдемося, добре? Так. Я повернуся, з вашого дозволу, трошки назад. І в експертів наших так хочу запитати, але от є тарифи. Що зараз? Чи піде влада на їхнє зниження? Ми всі знаємо, цього тижня галасу наробила заява пана Геруса про те, що наш президент, це він жартував про зниження тарифів. Що з цим буде? Давайте же вернемся к предвыборной кампании господина Зеленского. Во-первых, он никогда, ни разу не обещал избирателям снижение тарифов. Это правда. Ну, Герус просто там, ну, сотрудник администрации какой-то, он как бы не главный, он не является каким-то там мегасубъектом для принятия решений. Поэтому я не совсем понимаю, почему так все возбудились. Это очевидно. Господин Зеленский... Я не знаю, что он людям там рассказывал, как бы, что он там референдум им обещал, там, покарать каких-то там несправедливых соратников Порошенко и так далее. Тобто, он фактично, разу, его неправильно зрозуміло. Он ни разу не обещал снижать тарифы. Поэтому все избиратели, которые проголосовали за Зеленского, должны четко понимать, они будут платить высокие тарифы и дальше. Это очевидные вещи. Я не понимаю, почему вокруг этого поднимается какой-то непонятный общественный резонанс. До чего вы это? И в НАТО пойдут еще, и в ЕС. Вот что важно. Нет, Зеленский тарифы снижать не будет, это очевидно. Совершенно очевидно. Тут нужно понимать ответственность за тот выбор, который был сделан на избирательных участках какого-то 21-го какого-то числа или какого, и конце марта. Никакого снижения тарифов текущая власть не обещает и делать не будет. Это очевидно. Для того, чтобы это изменить, нужно было голосовать за иные политические силы, называть не будем, которые обещали избирателям снизить тарифы. Этого нет и делаться это не будет. Я не знаю, там Герус пошутил, не пошутил, но это уже не стоит обсуждать в приличном обществе. Добре, мы сейчас это не обговорюємо. Мы обговорюем тарифы и те, как их можно снизить. Чи можливі, ну я не знаю, перемовини з владою? Чи для этого нужна совершенно иная модель. Совершенно иная модель, прежде всего, идеологическая. Люди, которые пришли к власти сейчас в администрацию президента, они проповедуют режим Порошенко-лайт, без армавира. То есть то же самое без армавира. То есть то же самое, либеральная модель в тарифообразовании, в экономике и так далее. Будете платить тариф за газ на уровне импортный паритет плюс НДС. Все. Ничего другого ни Герус, ни Порошенко, ни Данилюк никому ничего не обещал. Поэтому, пожалуйста, затяните пояса и платите их дальше. Вот и вся история. Ничего другого не будет. То есть выхода нема? Почему? Есть. Провести досрочные выборы и убрать этих людей от власти. То зараз вы просто говорите глядачам, что все, будете платить по высокому. Как оно будет? Мы говорим о другом, да. Первое. Я хочу побачить эту думку. Я максимально корректный буду, да. Вы абсолютно правы. Зеленский лично не обещал. Как сказал господин Герус, он шутил на эту тему на спектаклях 95-го квартала, да, когда говорил про Роттердам Плюс. Но его представители студии, Вадим, наверное, помнит, не единожды говорили, что они, используя полномочия президента, а именно возможность указом приостановить известное постановление 867 от 19 октября 2018 года, где и установлен алгоритм повышения цены на газ, что они его приостановят и направят в Конституционный суд. Мы уже 3 недели это у них требуем.
к сожалению, они уже и от этого уходят. Говорят, что это надо согласовать с международными партнерами, что это так просто делается. А делается это очень просто. Взял проект указа, подписал и послал в Конституционный суд, и у людей сразу на треть стала цена ниже. Но под давлением оппозиции, не в последнюю очередь именно оппозиционной платформы «За жизнь», именно Бойко, именно Медведчука, именно Рабиновича, на почти 8% снизили цену на газ. Сейчас будут население платить не 8,237, а 7,755 для базового, например, Кировоградского региона, как пример. Но цена на газ-то уже снизилась с января месяца, и это наше долбление, что мы говорим, как может быть такое, что промышленность платит на треть меньше, чем население, такого не было еще в истории Украины никогда, и в конце концов, хоть на эти почти 10%, но мы уже заставили власть снижать тарифы. Будем давить дальше, это ответ на ваш вопрос. Если сильная оппозиция, если такие люди, как Бойко, которые руководили газовой отраслью, которые брали на себя ответственность за тарифы, вот это классический вице-премьер, а сегодня мы говорим, что это был бы самый эффективный премьер-министр в Украине. Вот, да, можно как раз я продолжу эту тему? И мы сегодня как раз и настаиваем, что сильная оппозиция может давить на власть, на любую власть, да, если она поддержана народом. Вот продолжая о том, что у нас выборы как раз скоро, да, и как раз то, что сказал Нестор Иванович, то буквально 7 июня вышли новые рейтинги КМИСа, где было проведено исследование, кого бы люди видели сегодня новым премьер-министром. Потому что мы все понимаем, выборы в парламент – это выборы людей, которые смогут сформировать коалицию и выдвинуть премьер-министра и сформировать новое правительство. Выбрали президента, который, ну, не все, оказывается, теперь обещал. Ну, молодой, новый, мы все еще ожидаем. Симпатичный. Ожидаем чуда, да. То, как говорится, нам нужно теперь сделать баланс молодости и мудрости. И вот люди это понимают лучше нас сейчас. И поэтому по исследованию КМИС первое место среди всех опрошенных респондентов занял на должность премьер-министра Юрий Бойко. И мы понимаем, что сегодня люди знают, что профессионализм Бойко, профессионализм нашей большой команды, которая сможет формировать правительство во главе Юрия Бойко, то мы сразу пойдем с реальными делами, не с пустыми словами. Вот съездили Виктор Медведчук с Юрием Бойко на встречу с Миллером в Россию. Что мы услышали сразу? Тут же открыто очередное уголовное преследование, тут же продолжается режим Порошенко, тут же включилась политика и оскорбление. А почему? Да потому что они реально боятся, что мы не словами, а конкретными делами, которые сразу после выборов сможем реализовать, покажем, что не нужно говорить. И здесь позиция одна. Бойко премьер-министр. Восстановление отношений по прямым контрактам с Россией, и это факт снижения цены на газ. И это сегодня наша команда готова полностью гарантировать. Потому что то, что мы слышим, и сегодня нефтегаз там снизил еще на 400 гривен уже на июль месяц цену на газ. Но ведь это такая капля в море. Мы сегодня говорим, максимальная цена, которая может быть для населения по газу, это 4000 гривен. Мы сейчас даже работаем над тем, чтобы выйти на цену 3800 гривен. Это снижение в два раза, а не на те копейки, которые мы выдушиваем. Здесь правильно сказал Нестор Иванович, давим на этот нефтегаз, чтобы они снижали по копейкам. Власть потому что, ну да, на власть в целом. Потому что действительно силы сегодня не хватает. А решение одно. Выборы 21 июля, Бойко в премьер-министры и новый состав правительства способны изменить кардинально ситуацию. Я зрозумів. З точки зору політики, з позиції політика, абсолютно можливо, маєте рацію. Можливо, я підкреслюю, маєте рацію. Але як це все зробити? От зараз в мене питання до експертів, пане Вадиме. По-перше, чи можна знизити тарифи і чи може це стати продуктом якоїсь, я не знаю, політичних перемовин, коаліцій, не знаю чого? З точки зору політичного, вибачте, політолога. Дякую. Ну, по-перше, це залежить від зовнішньополітичного державного курсу України. Якщо він буде залишатися прозахідним, то, відповідно, під цю прозахідність і буде верстка уряду, прем'єр-міністра, кандидатури прем'єр-міністра, відповідна політика, яка буде в інтересах західних корпорацій, які зацікавлені в тому, щоб висока ціна на тарифи, ціна на газ сприяла сюди закордонним інвестиціям, і вони розробляли українські газові родовища і таке інше.
Ось. Тому питання тут, який буде курс. А курс буде від того, який буде розклад в парламенті новому. Якщо це буде монокоалі, або монопартійність «Слуги народу», або це буде коаліція «Голосу» і «Слуги народу», тобто Вакарчука і пана президента, це молоді обличчя, не заплямовані, як правило. Так, ну, хтось зелений, хтось ще не зелений. Але, тим не менш, це буде, значить, прем'єр-міністр, це буде пан Коболєв, який є сьогодні головою «Нафтогазу». І це не плітки. Це давно вже так моніторилося і пропонувалося за різних комбінацій. Навіть якщо б діючий президент, попередній президент Порошенко, залишився, все рівно наші західні, західні друзі, партнери, вони б пропонували пана Коболєва. І відповідно, це буде така політика, яка сьогодні. Тому що що тоді поставлять, яке завдання поставлять перед урядом, так? Який буде більш-менш самостійним, враховуючи, який буде склад, і буде спиратися на парламентську більшість, коаліційну або навіть однопартійну. Це перше. Це продати ГТС, так? Ну, якимось західним корпораціям, так, задешево можна продати, можна за недешево продати. Далі, це інший газовий баланс, взагалі енергетичний баланс. Це більша аграризація країни, подальша аграризація країни. Так, якщо, і така примітивна аграризація, тому що якщо серйозна технологічна аграризація, вона потребує хімпрому, мінеральних добрив, ну і так далі, і так далі. Тобто от такий може варіант бути. Це чекайте, коли прем'єр-міністр, прем'єр-міністр, він фактично буде ставленником західних кіл. Може бути інша ситуація, за коли прем'єр-міністр, наприклад, Бойко або Юлія Тимошенко. Це вже наші внутрішні будуть розклади тут. І це буде більш збалансована політика, так? Можливо, Бойко вона буде більш радикальніша, тому що є можливості сьогодні через російські канали зменшити ціну на газ. Тимошенко вона буде більш збалансована, але теж буде збалансована. Але дивіться, нам треба новий газовий контракт з 2020 року. Треба чи ні? Коболєв його підпише з «Газпромом»? Ні. Сьогодні була інформація, що «Нафтогаз» відмовився на перемовини поки що з «Газпромом». Все, поки що перемови немає, вони відмовляються від цього. Тимошенко, тим більше, його не підпишуть. Чекайте, у мене питання саме до економічних експертів, так, і енергетичних. Розумієте, чи може Україна собі дозволити зараз прозахідний кабінет, і чи може вона дозволити, як ви сказали, внутрішній кабінет, ну, умовно кажучи, так? Да? Це чому більше, знаєте, тому що я скажу так, що це буде, це може бути два курси. Чи можемо ми сказати кредиторам, ні, ми не будемо піднімати тарифи? Да. Пане ведучий, дивіться, БОН сьогодні знаходиться сьогодні більше 200 країн. Вони всі незалежні, але серед цих 200 тільки там, можливо, тільки 10 країн суверенні. Питання наших виборів, воно полягає в тому, ми будемо незалежні, такі як інші країни, поза 100, так, поза десятки. Чи ми будемо все ж таки і незалежні, і хоча б частково суверенними в економічних питаннях, геополітичних питаннях, таке інше? Для того нужно в Росію переїжджати. Я вже бачу просто, пане Дмитре. В Росію нужно переїжджати для того. У нас шансів ніяких немає, ви ж розумієте. Ну, це ж очевидна річ. Ну, тобто Україна не може собі дозволити бути незалежною, правильно розумію? Тим більше, при нинішній адміністрації взагалі ніяк. Ну, ви ж подивіться, що вони просто реалізують політику Заходу. Це режим Порошенко-лайт. Тобто, те, що Порошенко зробив з армавіром, буде те ж саме без армавіру. Ну, це ж очевидні речі. Я не знаю, зачем доказувати очевидні речі. Тобто, фактично, ви заперечуєте ідею незалежності? Так, я заперечую, це очевидно. За якихось умов чи взагалі? Ну, ми ж з вами не на каналі 1 плюс 1, ми ж тут адекватні люди. В жодному разі. От, якщо ми будемо з вами на каналі 1 плюс 1, там буде звичайно інша мисль, і нам всім буде розказувати. Сказывать, что у нас здесь центр принятия решений. А я думаю, від вас будут ланаты им. Нет, меня не приглашают, слава богу. Я счастлив. Okay. Ну, здесь очевидно, здесь даже не надо догадываться. Послушать представителей, руководителей администрации президента, они говорят, что без МВФ Украина не выживет. Мы почти все выполнили, все обязательства перед МВФ. Надо еще довыполнять обязательства перед МВФ. А это и есть внешнее управление, это и есть запрограммированное дальнейшее повышение тарифов на природный газ для населения. Потому что сейчас вот этих минус 7%, то, что вот снизили, да, вот на июнь, знаете, это выглядит как издевательство после того, как с 2014 года тарифы на природный газ для населения увеличились в 11 раз, а тут, знаете, вам подачку минус 7%, и то из-за того, прежде всего, что
импортные цены европейские снизились фактически в 2,5 раза за последние полгода. А вот когда наступит отопительный сезон, опять это сезонность повышения цен в Европе, как это происходит каждый год, начнется, и в Украине резко поднимутся тарифы на природный газ для населения. Все в рамках сотрудничества с МВФ, которое не то что не отрицает нынешняя новая власть, во всяком случае администрация президента, а наоборот говорит, что мы будем идти именно этим путем. И к осени, и в отопительный сезон цена на газ для населения, сейчас пока есть верхний предел, составит, по моим оценкам, ну, я так думаю, что так и будет, 9700 гривен за 1000 кубометров на газ. А вот уже с января 2020 года вообще никаких верхних пределов не будет. И украинские граждане в рамках сотрудничества с МВФ будут платить 12-14 тысяч гривен за 1000 кубометров. Кстати, такая цена, она, кстати, была в сентябре-октябре прошлого года. И в январе, вот именно... кстати. И в январе. Это да, да, и вот к этому это все будет идти. А можно ли снизить тарифы на природный газ для населения? И что для этого нужно? Да можно прямо сейчас. И причем для этого не нужно менять ни законы, не голосовать в Верховной Раде, просто поменять формулу тарифообразования. В Украине есть украинский газ, которого почти хватает для обеспечения населения. Если посмотреть себестоимость, добавить налоги, ренту, НДС, транспортировку, доставку, то этот газ будет стоить 4-4,5 тысячи за 1000 кубометров. То есть уже можно прямо сейчас. Это постановлением Кабинета министров делается. А они рассказывают, что там этого нельзя, невозможно. А с точки зрения сотрудничества с МВФ, нет ни одной страны, которая длительное время работает с МВФ, и у нее был бы экономический рост, или чтобы граждане там богатели, у них увеличивался доход. МВФ, постоянная работа с МВФ, это программирование на бедность. Ну, мы, в принципе, за 25 лет сотрудничества с МВФ, я думаю, что все убедились в этом. Нас НАТО не возьмет. Кстати, могу только добавить. Смотрите, первое тактическое правильное решение Путина. Да, мы не любим руководство, там, не любим Россию, агрессор и так далее. Но что они приоритет? Они расплатились по долгам Международного валютного фонда. Это почти был первый приоритет. И они сделали все. И когда они расплатились, у них уже был маневр в экономической политике. Знаете, если мы не сделаем... нам должны быть приоритеты у нас. Сколько Украина зараз вынна Международному валютному фонду? Ну, мы знаем. 13 миллиардов долларов. И в ближайшие 5 лет Украина должна выплатить 10 миллиардов долларов. МВФ, включая 1 миллиард долларов набежавших процентов. Не переможность, это невозможно. Понятно, что у нас нет таких ресурсов выплатить. Ну, где и взятые. Но реструктуризировать, это надо работать над этим. Если мы хотим быть дальше в долговом колониализме, так? Вот об этом хорошая книга Яниса Варуфакиса, министра финансов Греции. Он описывает, как выкручивали руки. Еврокомиссия выкручивала руки грекам, немцы выкручивали руки, Международный валютный фонд. Единственный, кто помогал, и Макрон тогда еще был министром экономики. Это интересное чтиво. Но я вам скажу, что надо на мозги вправлять. Потому что вот я читаю, наша одна соотечественница уехала жить в Японию. И говорит, когда холодно, берем эти все кондиционеры, включаем на тепло. Потому что в Японии, в Токио, нет централизованного отопления. Опалення. Так само, нет централизованного отопления. Тоже скоро так будем. Але, что нам с этим делать? Власне, пане Дмитрий, вы не погоджувалися, здається, с чем? Вы щойно захитали головою на, я уже забыл. Нет, я имею в виду, что если будут тарифы повышаться, то нам тоже придется включать кондиционеры зимой. Нет, кондиционеры само собой. Я в этом. Если не ведут рынок электроэнергии, не повысится в 2 раза цена на электроэнергию. Нет, смотрите, я просто постулирую одну простую вещь. Смотрите, избиратели нашей прекрасной страны хотят власти видеть людей с рыночным мышлением, с курсом на НАТО, ЕС и прочего лабуду. Ну, это же правда. Ну, смотрите. Поэтому они должны платить высокие тарифы, как по-другому. По-другому быть не может, в принципе. Это априори в голове. Понимаете, вот, что такое шизофрения? Тогда вот как бы человек по-разному, Разумею, у нас не про то есть не может быть такого. Если вы хотите в ЕС, действительно высокие тарифы на энергоносители. Это правда. Высокая коммунальная... Не везде. Нет, там высокая зарплата. Нет, смотрите, там же как получилось. Зарплата никто не обещал высокую зарплату. Но высокие тарифы уже есть. Поэтому, если вы хотите в ЕС, у вас сначала будут высокие тарифы, а потом, возможно, когда-нибудь, если ваша экономика заработает, что не факт, у вас будут высокие зарплаты. Вот и вся история. Поэтому нужно понимать ответственность. Мы зараз про тарифы, але є ще одне важливе питання. Я би хотів його насамперед адресувати пану Валентину. Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі
відновити транзит газу з Росії? Чи можна переукласти угоду? Подождите, ми його не закінчували, слава тебе Господи, іначе, якщо б ми, так сказати, закінчили з транзитом, то ми б закінчили вже, так сказати, з газоснабженням України взагалі в цілому. Тобто, давайте дуже, да, це дуже важливий вопрос, кстати, хорошо, що ви поняли, тому що от то, о чому Наталія Юрьевна говорила по поводу Санкт-Петербурга, ведь второй вопрос, который там обсуждался, это был как раз вопрос транзита, который обсуждали Бойко с Миллером, потому что, по сути дела, технически, без сохранения транзита, помимо, вот мы сейчас говорим о технической части, без правовой, без экономической, без политической. Возможно. Вот с технической точки зрения транзит равно поставке газа. Потому что при его резком снижении, либо вообще остановке транзита, о поставках газа украинским потребителям речи быть не может. То есть те разговоры Шкоболев рассказывает, мы начнем покупать в Европе, мы устроим настоящий реверс, мы будем тянуть. А, ну, я бы хотел сказать, я хочу на это посмотреть, но нет. Потому что в данном случае вот то, о чем Виктор говорил, 12-14 тысяч, это покажется еще очень дешево. Потому что транспортная работа, которую будет осуществлять пустая украинская газотранспортная система, не то что 12-14, она на порядок поднимет цену на газ для конечного потребителя. Ну, то есть, и это не шутки, это не... Поэтому вопрос как раз сохранения транзита, причем как бы в допустимых объемах речь идет от 30 минимальных до 60 миллиардов кубических метров, то есть это экономически выверенная, обоснованная цифра, которую может сохранить Украина по своей газотранспортной системе. Но нужно двигаться в этом направлении, иначе начинают решать без нас. Шефчович вчера был в Москве. У него были переговоры с, если я не ошибаюсь, с Медведевым, с Новаком, с министром энергетики Новаком. И они вышли, да, они вышли в конце и сказали, знаете, план Б не нужен, мы тут уже договорились. У меня один вопрос, а где была Украина? Где был наш, так сказать, передовой специалист по газу, министр иностранных дел Климкин? Он же ж у нас на переговоры по газу ездит. Тут ноу-хау открыли, когда министр иностранных дел ведет переговоры под... Поэтому то, о чем говорил Бойко на переговорах с Миллером, о том, что транзит является первоочередной задачей и подписание контракта до конца года, это не просто слова. Это жизненно важное решение для Украины, это вопрос национальной безопасности. Потому что, еще раз повторюсь, что в противном случае решение примут без нас, и процесс уже пошел. Если мы посмотрим на итоги питерского, вот где была встреча питерского экономического форума, там проводили встречи с премьером Словакии. Там проводились встречи с Сербией, с болгарами проводились встречи. Венгры уже подписали. Венгры подписали. То есть Европа готовится, готовится к возникновению возможного кризиса. То есть они себя страхуют. А Словакии вообще предложили участвовать в турецком потоке 2. Говорит, вы же потеряете из-за того, что транзит по Украине будет остановлен. Ну, говорит, а мы Коболева премьером назначили. Да, а мы предлагаем Коболева сделать премьером. Вот вам и ответ на этот вопрос. Отличная идея. Дивіться, у мене тоді питання до політики. Ось, будь ласка, вони стоять. Ну, пане Несторе, чи готова, на вашу думку, нова влада вести такі переговори, поновлювати угоду, ну і так далі? Чи якийсь вектор, якийсь здатність? Після того, як... Госпожа Мендель, если не ошибаюсь, да, пресс-секретарь Зеленского, заявила, а как это так может быть? Уже Медведчук и Бойко два раза ездили в Россию, говорили с этим Миллером. И почему, куда смотрит прокуратура? Прокуратура сразу отрапортовала, извините, вопросы государственной измены, в которой госпожа Мендель подозревает Бойко и Медведчука, это вопросы СБУ. Через три часа СБУ возбудило уголовное дело. Вы знаете, я привык, что Ющенко возбуждал против нас уголовные дела, там были обыски. Ну, при Януковиче, к сожалению, было такое, по крайней мере, в моей практике. При Порошенко это уже было святое. Мы там, по-моему, по всем возможным статьям уголовного кодекса, которые привязывают к политикам, прошли. Ну вот я не ожидал от этого от Зеленского, вот честно скажу. Ну, как-то это для меня было неожиданно, неприятно. Знаете, не потому что мы боимся, да мы уже ничего не боимся. Но вот неприятно. Вот знаете, как-то не по-кварталовски это все было. Вот, уже вы знаете, вот как-то, вот мы же голосовали, ведь Владимир Зеленский очень симпатичный, голосовали мы и против Порошенко, и в принципе за него. Мы видели этого Голобородька, мы голосовали за Зеленского на сцене 95-го квартала. Мы сами из себя смеялись в его исполнении, будем говорить откровенно. Главные герои. Да, были же главными героями этих спектаклей. Но вы знаете, я не думал, что он так быстро начнет превращаться в Порошенко. Вот это то, что мне болит. А по поводу того, как это решать, да, извините, элементарно. Знаете, как говорится, элементарно, Ватсоны. Просто надо уметь это делать. Надо не бояться брать на себя ответственность.
И не ожидать рейтинга 21 июля. Ведь на инаугурации сказал Зеленский, я пожертвую рейтингом, а если надо, и должностью. Ради мира, ради стабильности, ради того, чтобы наши ребята вернулись. Так уже 3 недели, как ребята могли вернуться. Честно скажу, не 3 недели, а 2. Уже 2 недели назад ребята могли быть дома. Если бы знали, как это делать. Мы знаем, как это делать. Мы же не говорим, что это сделаем только мы. Мы подсказываем, давайте сделаем. Вот наш план. У вас есть ваш план? Огласите его. Ведь сегодня правильно говорят, это 3800-4000 гривен. Цена для газа, для нашего населения, это если мы будем платить весь объем налога, в том числе и ренту. Я задаю вопрос, зачем людям платить в цене на газ ренту, которую они платят за свой газ, за свой народный газ, на 80%. Потому что субсидии из бюджета. Да, на 80%. Тогда субсидии будут не нужны. Субсидии будут не нужны. Если цена на газ будет 2,5 тысячи гривен без рентных платежей, зачем субсидии? Сегодня себестоимость поднятия газа 1000 гривен. Еще давайте 1000 дадим на развитие, это миллиард долларов. Почему сегодня поднимают вопрос, что уменьшается добыча газа, а растет только за счет частных компаний? Частные компании не продут, не крадут, а государство крадет на добыче газа. Вот этот миллиард, который инвестируется в развитие и увеличение добычи газа, на самом деле разворовывают. И за это еще кто-то должен ответить. И сегодня, безусловно, надо иметь дух, надо иметь смелость и этой власти сказать, мы к вам в оппозиции, потому что вы сегодня ведете Украину по тому же пути, что и Порошенко. Да, вы еще столько не украли. Слава Богу, вы не давали приказ убивать на фронте людей. Но вы, к сожалению, уже превращаетесь в маленьких Порошенко. И это то, что сегодня разочаровывает, то, что сегодня настораживает. А последствия могут быть страшные. Как говорил Валентин, не будет транзитного договора, не будет транзитного договора. На мне откуда будет брать этот реверс? Потому что труба будет пустая. 1 600 000 000 долларов, если не ошибаюсь, стоит содержание пустой трубы. И при том, что мы имеем собственный газ, мы могли бы недостающий газ купить у России и действительно иметь от 2500 до 3800, зависит от того, какая была бы налоговая политика. Но в этом надо понимать, это надо знать и рассчитывать точно не на Коболева, который обворовал уже украинский народ. Это беда Украины, и этот человек точно должен ответить за то, что сделал с украинцами. Хотите реалистичный прогноз по транзиту? Дуже коротко. Да, три предложения. Первое. Переговоры будут осенью. Лучше, что в сентябре, а в худшем случае в ноябре. Второе, никакого транзитного договора не будет вообще до конца года. Так. Его не будет. И третье, начнем. Вот и все. И Коболев там будет сидеть до конца действия транзитного контракта. Вот три параметра. Готов на бутылку шампанского. Добре, ми це поговоримо після ефіру. Пані Наталі, все-таки я не почув від пана Нестора відповіді, чи здатна нинішня влада до переговорів. Я почув про те, що треба вміти і знати як, так? А чи здатні вони взагалі політична воля? Я про це кажу. Вони не вміють і не здатні. Да. Я думаю, ми тут з Нестором абсолютно солідарні, що нинішня власть, яка вже у нас є в лице нового президента і старого правительства, вони не способні провести переговори, а главное договориться. То есть они не понимают, о чем нужно договориться. Почему мы очень четко объясняем сегодня две главные задачи. Это восстановление мира в нашей стране и восстановление экономики. Потому что без мира, а сегодня, ну вот страшная новость, да, я только сейчас разговаривала с главой Маринского района. Сегодня в Маринке пострадала семья. Дети в больнице, пенсионеры в больнице, 3 дома разрушено. И это страшно. Это каждый день страдают мирные люди. И тезис Зеленского «Остановить огонь» мы аплодировали стоя. Потому что мы считаем это задачей номер один. Но мы не видим сегодня реальных путей. А план Медведчука Бойко о мирном плане, который четко прописан пошагово, с чем можно сегодня начинать работать, что нужно делать сейчас, чтобы остановить эти страшные жертвы. Это самая главная задача. Потому что восстановив мир, мы восстанавливаем для себя и экономические возможности. Что нам сегодня нужно? Ну, приехали ко мне сегодня славянские предприятия. Они всю жизнь, города Славянска, они всю жизнь продавали в Россию. Сегодня эти рынки для них потеряны. Но, подписав экономическое соглашение с Евросоюзом, мы ограничили для себя колоссальные рынки,
потому что наши предприятия выйти туда не могут. Мы не смогли реализовать их стандарты, их технологии, мы их не получили для себя. Да. И мы потеряли рынок России. И сегодня мы находимся в страшном экономическом кризисе. И вот данные Госстата по итогам первых трех месяцев этого года говорят, что финансовый результат деятельности предприятий снизился, прибыль украинских предприятий уменьшилась, вырос удельный вес убыточных предприятий страны, прирост прямых инвестиций в первом квартале колоссально сократился по сравнению с прошлым годом. Да. То есть это факт, да. Экономика Украины продолжает падать. Поэтому первое — мир. Второе — после мира мы сразу же переходим к экономической стабильности. И здесь, безусловно, украинская ГТС. Ну, если мы такой бы заголовок с вами увидели 5 лет назад, что украинская ГТС останется без газа и денег, ну, мы бы посчитали, что мы вне себя, да, то есть вот мы сумасшедшие. Сегодня это открыто публикует и заявляет руководители Укртрансгаза. То есть в стране начинается хаос полный, то есть там нет газа, там нет денег, там нет рынков, там все падает. Поэтому задача сейчас номер один, чтобы Конституционный суд ни в коем случае не остановил выборы. Они должны пройти 21 июля. И очень важно сегодня достучаться к людям и объяснить, что молодость выбрали хорошо. Уже есть факт. Но сейчас нам нужно спасать, реально спасать страну. Нужен опыт. Спасать страну профессиональными решениями. Здесь есть профессиональный план по миру, здесь у нас есть профессиональный план по экономическому восстановлению. И здесь я не могу не согласиться с Виктором. Нам нужно сегодня пересматривать соглашение с МВФ. Мы не можем говорить, что завтра мы не будем платить, да? Или мы там нечестные кредитозаемщики. Мы нормальная, цивилизованная, европейская страна, находящаяся в центре Европы. Но заплатим да. Но мы должны сегодня уйти на грамотную реструктуризацию, переподписать соглашение, честно проговорить с МВФ, что то, что им наобещал Гройсман с Порошенко, наша страна не выдержит и не сможет выполнить. И мы такой план также подготовили. Поэтому выход из ситуации есть. Профессиональная команда, готовая взять на себя ответственность, есть. 21 июля покажет мудрость наших людей. Окей, добре. И еще у нас есть рекламная пауза, и мы мусимо на неї піти. И мы перерываемся на рекламу. Невдовзі повернемося до нашей розмови. Не перемикайте канал. Ви дивитеся «Інтер», продовжуємо спеціальну програму «Подробиці вибору» і переходимо до другої частини розмови, яка називається «Що після суду?». Отже, спочатку представимо, у нас майже нові гості в студії, майже все змінилося. По-перше, це Ірина Венедиктова. Добрий вечір. Добрий вечір, це радниця Володимира Зеленського з правових питань. Ігор Попов, це заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Альона Шкрум, народний депутат. Доброго вечора. Партія «Батьківщина». Добрий вечір. Денис Марчук, аграрна партія. Доброго вечора. Богдан Бондаренко, це експерт з конституційного права. Добрий вечір. І політолог Вадим Карасюк. Правильно. Всім добрий вечір. Отже, наскільки, перше питання, наскільки вірогідно те, що Конституційний суд визнає неконституційним указ президента про розпуск Верховної Ради, і які в цьому випадку можливі варіанти розвитку подій? Хто може взяти слово перший? Хто сміливий? Прошу, будь ласка. Тема, в принципі, моя. Добре. Насправді, вірогідність є, тому що, як мінімум, я відстоюю взагалі позицію того, що таке дострокове припинення повноважень парламенту є неконституційне. Відповідно, підстави є. Зараз велика проблема полягає в тому, що Конституційному суду не тільки треба встановити, це було конституційно чи неконституційно. Йому треба по ходу вирішити для себе дуже велику кількість питань. І навіть якщо може бути ситуація, що судді Конституційного суду мають однакову точку зору стосовно того, що воно, наприклад, неконституційно, вони можуть кожен по-різному виходити чому. І для Конституційного суду відкривається друга проблема, пов'язана з тим, як прописати рішення. Тому що в цій ситуації, коли ми розуміємо, що рішення є надважливим, що воно буде сприйматися не тільки з юридичної точки зору, воно буде сприйматися в першу чергу з політичної точки зору, Конституційному суду, крім того, що визначити, хто правий,
треба пояснити, і дуже добре пояснити, чому. І третя частина, яку вирішує зараз Конституційний суд, йому необхідно все-таки надати відповідь питання, навіть якщо він визнає неконституційним, що ми робимо з виборами. Тобто у Конституційного суду є така історія, як порядок виконання рішень, він може прописати це в своїй резолютивній частині стосовно того, що робити з виборами. Тому що ми вже чули це позицію Центральної виборчої комісії, яка говорить про те, що ну, ми не знаємо, як зупинити виборчий процес. Ну, можу розказати, як це зробити, власне, рішення Конституційного суду є обов'язковим для виконання, воно не може бути оскаржене. Якщо Конституційний суд встановить неконституційність указу, відповідно, втрачається підстава для проведення позачергових виборів. Відповідно, він може пояснити в своєму рішенні Центральній виборчій комісії, що, власне, треба зупиняти процес. І в цьому випадку, так, у ЦВК немає законних підстав для того, щоб так робити, але є рішення КСУ, яке вони мусять виконати, і піти цим шляхом. Я розумію ті проблеми, з якими зіштовхнемося ми всі. Тому що вже виборчий процес почався, власне, мова йде про те, що внесені застави, зареєстровані частина списків, ну, тобто вже, власне, здійснено велика кількість речей. Але з іншої сторони, ну, є, стоїть питання таким чином, що якщо Конституційний суд визнає неконституційним, але не дає відповідь на питання, що робити з виборами, починається достатньо великий хаос. І зайняти позицію пов'язано з тим, що, як дехто зараз пропонує, що указ неконституційний, але вибори ми проводимо, я просто поясню, в чому небезпека такого прецеденту. Тому що якщо в подальшому будь-який президент, це не має значення від прізвища, ми зараз говоримо про модель, вирішить розпустити парламент, тому що немає, наприклад, коаліції, то в подальшому прецедент формується таким чином. Ми можемо визнати неконституційний указ, але з виборами це вже нічого не змінить. Тобто, в принципі, на ситуацію це нічого не впливатиме. Тому в цьому випадку такий підхід є ну, достатньо небезпечним. Але ви змалювали тільки один варіант. А що буде, якщо суд, ну, уявімо, визнає конституційним? Ну, вибори відбуваються. Да, вибори відбуваються. Мені здається, що політичні партії сьогодні, ті, хто працює вже давно і займається роками виборами, має свої розгалужені осередки, наприклад, як для нас, для аграрної партії, без різниці, чи це будуть чергові, чи це будуть позачергові вибори, які заплановані на 21 липня. Тому що ми двома ногами стоїмо стійко на землі українській, ми, скажімо так, відображаємо велику кількість депутатів місцевих сільських рад, і сьогодні ми готові до 21 числа. Але тут є ще інше політичне рішення. Тому що коли ми підемо і побачимо рішення Конституційного суду, а все рівно отой запит суспільства на нові обличчя, він більше направлений не на нові обличчя, а на зміну системи. І все рівно ми залишимося в тій виборчій системі, якою був обирався парламент 2004 року. Тобто ми не побачимо відкритих списків, за що так хотіли вболівали люди. І ці нові відкриті списки дали б нові обличчя і ті люди, які змінювали систему. Я зрозумів. Але повернуся на крок назад. Якщо виборці, чи більшість виборців, чи значна частина, значуща частина виборців вважає, що таки, да, раду так треба розпускати. Так? І Конституційний суд визнає указ президента неконституційним. Чи що буде? Чи додасть це рейтингу президента і президентській партії? Взагалі, як... так, будь ласка, ну, прошу. Ну, це якраз достатньо складне питання буде для Конституційного суду. Тому що право – це не тільки закон. Верховенство права включає в себе і справедливість. Не тільки легальність, а й легітимність. Тому політичний фактор завжди впливає на ті чи інші юридичні чи суто юридичні рішення. Ну, хоча взяти там англосаксонське право, прецеденти, там багато впливають саме не фактори не суто юридичні. Так, це ж не кримінальне. Взагалі політика це не кримінальний кодекс. В кримінальних злочинах там все або порушення, там все ДНК взяв, злочин, докази є, і все. На цьому закінчується там вирок або виправдання. В політиці ні, фактори грають велику роль. Тому Конституційний суд з одного боку має враховувати те, що є запит суспільства на те, щоб парламент оновився, щоб він був достроково розпущений. Так, повноваження його були повноваження його завершення. З іншого боку, Конституційний суд має теж звертати увагу на те, що які підстави є юридичні. Тому що з коаліціями там, які, тобто, чи є вони, які вони були, так, це теж багато там юридичних різних невизначеностей. Це два. І по-третє, і що Конституційний суд або судді Конституційного суду мають бачити, а що далі буде? Які далі будуть наслідки?
Тому що, перше, якщо указ не конституційний, це удар по президентській владі, причому, так сказати, на взльоті, то кажуть, так? Це перше. По-друге, це взагалі певну невизначеність, так? Тобто вибори проводити, як їх проводити, а можливо ЦВК може відмовитися, Кабмін грошей не дасть на вибори, так? Тому що будуть вже якісь підстави. Це два. І по-третє, так, як взагалі буде сприйматися це в елітах і в суспільстві? Чи суспільство не буде воно налаштовано проти Конституційного суду і взагалі проти Конституційного права? Тому ці речі потрібно враховувати. Але є ще одна деталь, я би сказав, яка все ж таки, якщо вибори будуть календарні в жовтні місяці, то все ж таки є можливість, щоб цей парламент прийняв новий виборчий кодекс. І були пропорційні вибори. Можна їх називати по-різному. Так? Але в чому різниця між пропорційними виборами по спискам і мажоритарними виборами? Округи є там і там. Можуть бути там і там. Тільки в мажоритарній системі один переможець. А в пропорційній системі переможці ті кандидати від партії, які долають 5% бар'єр. Якщо буде 5% долають, ну 4-4 давайте долають. Давайте повернемось, мабуть, до питання все ж таки Конституційного власне, суду. І в мене до вас ще є одне питання. Так? Це прекрасно. Це добре, що ви повернулися назад. Так? І я би хотів запитати, але ну, от ми зараз багато говоримо якщо, але ну, ми ж розуміємо, що ми обговорюємо ситуацію, яка ще не склалася, не сталася. І будь-який варіант можливий. Так? Але якщо Конституційний суд таки визнає вибори, указ президента неконституційним. Чи є у вашої політичної сили, у вашої команди якийсь план на цей випадок? Ми серйозні дорослі люди. І, звичайно, коли приймаються будь-які рішення, як президентом, так і його командою, аналізуються всі можливі наслідки і всі можливі ризики. Що стосується Конституційного суду і його рішення? Треба зазначити, що Конституційний суд знаходиться не в системі правосуддя по Конституції. Він знаходиться окремо в окремому розділі. Більш того, він знаходиться в розділах, які захищені Конституцією. Щодо цих розділів є особливий порядок змінення. Про що це говорить? Це говорить про важливість такого органу, як Конституційний суд, для суспільства і про важливість конституційного процесу. І дійсно зараз стоїть виклик перед Конституційним судом взагалі показати, що це орган, який є незалежним арбітром, який навіть не із системи правосуддя, і він повинен діяти суто в правовому полі. І звичайно, що так чи інакше, у нас зараз в суспільстві дуже великий політичний накал. І від Конституційного суду, мабуть, суспільство вимагає набагато більше, ніж цей орган має зробити. Тому Конституційний суд має бути дуже виваженим, дуже професійним і дуже чистим в своїх висновках. У всіх трьох частинах, про які ви зазначали, абсолютно правильно. Позиція має бути мотивована і зрозуміла. Відкрите слухання в Конституційному суді були у вівторок. Всі бажаючі могли і зараз навіть можуть в Ютубі подивитися, як це відбувалося. Слухання йшли майже цілий день. І можна подивитися і на аргументи сторін, і представників з Верховної Ради, і представників президента в Конституційному суді. Можна подивитися виступ президента, який так само є учасником процесу. Можна подивитися на питання суддів, які задавалися учасникам процесу, і на питання судді-доповідача. В принципі, риторика процесу вже зрозуміла. І наявність бажання Конституційного суду довести свою фаховість тут ми бачимо. Тому я думаю, що необхідно нам не гадати на кав'ярні гущі, зачекати в межах законодавства це не більше місяця, і просто вже отримати це рішення. Але якщо воно буде таким, що визнає указ неконституційним, тут у президента має бути ініціатива. І я думаю, що він тоді буде збирати і голову Верховної Ради, і уряд, і ЦВК. І якщо там будуть однозначні речі, то говорити як гарант Конституції, я зроблю все, щоб виконати рішення Конституційного суду. Якщо там будуть різні тлумачення, проводити нараду і розбиратися. Чи має ЦВК зупиняти дійсно виборчий процес? У нас не було прецеденту зупинення виборчого процесу. У нас були прецеденти відміни указів, проголошення довчасних виборів, відміни довчасних виборів. Але зупинення виборчого процесу не було. І в кінці кінців, хто за все це буде потім платити? Тобто розрулювати треба буде президенту, я думаю, що він справиться. І це якраз зніме тоді ту напругу. Щоб ми не стріляли танками із Верховної Ради в президента, а з президента в Верховну Раду.
а щоб працювали разом і вже виконували ці рішення, і йшли тоді наступні вибори. Давайте, ви ще скажіть, ми вже закриємо просто тему Конституційного суду. Мені хочеться сказати, що ремарка навіть цей мостик далі. Якщо ми подивимось взагалі, як проходить цей рік, і які виклики стояли спочатку перед кандидатом в президенти, а вже зараз перед президентом, то ми бачимо, що система просто вскривається, свої, знаєте, ці нариви вона вскриває. І навіть якщо подивитися знов-таки ці відкриті слухання, то народні депутати, самі того не бажаючи, підняли такі важливі для суспільства питання про процедурні моменти, про наявність коаліції по процедурі, про угоди коаліційні. Тобто про той порядок, за яким мали жити народні депутати. І ми бачимо не показані списки. Ми бачимо, що взагалі не представлені судом спікером. Уявіть, як це спікер може не подати матеріал в Конституційний суд про списки коаліційні, про матеріали, які б доводили функціонування коаліції. Це ж нонсенс. І таким чином народні депутати самі себе вскривають. І це прекрасно, з іншого боку. Тобто перед суспільством стають ще нові виклики. І це дуже показово. Насправді це дуже показово. Дуже погано, що суспільство знову ж таки стає перед викликом. Замість того, щоб врегулювати всі ці питання і йти одним боком, давати рішення людям, що ми готові до перевиборів, нас знову роблять заручниками війни президента, війни Конституційного суду, людей, які мають, можливо, вплив на Конституційний суд. А люди сидять і чекають. І чекають реформ тих людей, які обиралися і хотіли, і несли нові ідеї. Добре, панове, я вас почу. Одна репліка тільки, так? Дуже коротко. Дуже добре, що вскриваються всі нариви попередньої системи, але дочасні вибори йдуть по старому виборчому закону, який є криміногенним, фактично, самим криміногенним, який тільки може бути. Це система закритих списків і мажоритарка. Оця незв'язана, змішана система – це винахід пострадянської Росії в 93-му році, і ми продовжуємо це все. Тому якщо все ж таки вибори відбудуться в календарний термін, а не дочасними, треба зробити все, щоб перейти на європейську модель виборчої системи, щоб це була пропорційна система. Її називають у нас відкриті списки, але це трошки не те, так? Округах не одномандатний округ один, а щоб багатопартійна пропорційна система багатопартійних округів. І тим самим ми покажемо Європі, що ми європейська країна. І тоді не буде вакханалії з тим, як сьогодні формуються в списах деяких політичних партій. Давайте насамперед. Я спеціально просто всіх вислухала, мені було цікаві ці думки. Мене завжди цікавлять першопричини. Тобто, коли ми розуміємо причину, ми розуміємо, що з цим робити. Батьківщина готова абсолютно до виборів і вчора, і через місяць, і чергових. Це абсолютно не проблема. Але я щиро вважаю, що для країни вибори потрібні зараз. І чому? Перше, тому що я була в парламенті, я бачила, що коаліції не існує вже декілька років. Не було голосів, з коаліції вийшла Батьківщина, радикальна фракція, вийшла Самопоміч. І реально кожен день з трибуни ми говорили про те, що голосів немає, коаліції немає. Але юридично це оформлено не було. Чому? Щоб цим можна було гратися. З регламенту України була прибрана норма про коаліцію, цілий розділ, щоб цим можна було гратися. Далі, що відбувається? Коли президент подає указ про розпуск парламенту, він має право це робити за Конституцією. Фракція, яка має менше 1% на Народний фронт подає подання в Конституційний суд, щоб створити конкретну політичну кризу і цю політичну кризу затягти всю країну. Тому що цим людям нічого не світить на сьогодні в парламенті, вони навіть не йдуть на вибори. І далі нам уже треба розрулювати цю політичну кризу. Чи є довіра до Конституційного суду? Вибачте, звичайно, ні. Тому що це той Конституційний суд, який колись там приймав повноваження для Януковича, да, за півгодини. Почекайте, це Конституційний суд як орган, друзі, як орган. До цього складу теж є претензії до конкретних людей, але Конституційний суд має зараз повертати до себе довіру. І їм це дуже непросто робити. Ну, наприклад, вчора, я думаю, відбулося важливе рішення. Конституційний суд сказав, що закон про так зване НКРІКП щодо встановлення тарифів неконституційний. І тут я дуже рада це почути, тому що я 3 роки як юрист кажу, що деякі конкретні штуки закону були неконституційні, бо президент призначав відповідно до тих повноважень, яких у нього не було. Порошенко призначав членів якогось там органу виконавчої влади, і він не має права це робити. Тобто це було правильне рішення. І я вважаю, що такі правильні рішення, обґрунтовані, технічні, юридичні, вони мусять трошки повертати довіру. І ми не можемо дозволити собі заходити в цей стетнот, в цю політичну кризу, в яку нас штовхають деякі політики. Ми маємо навпаки з неї вибиратися. І вибиратися ми маємо разом, ті політичні сили, які борються за реформи в країні, а не просто за те, щоб залишити все, як є. Але ще одна важлива історія. Верховна Рада не приймає зараз жодних законопроєктів, жодних законів. Ми війшли в виборчий кодекс. Фактично, ми будемо в ньому декілька тижнів. Верховна Рада,
вже не буде працювати, тому що там 4 тисячі поправок, і цей кодекс, я думаю, вже не буде прийнятий. Жодна ініціатива президента щодо пропорційної системи виборів не була прийнята. Закон, не кодекс, прийміть законово про вибори. Так його можна було прийняти 5 років. У Верховній Раді не змінилися люди. Ось народні депутати, власне, питання. Почекайте, я, у мене в Верховній Раді 20 людей, і я голосувала за всі ці речі, да, у фракції «Батьківщина». А склад так званої коаліції «Народний фронт» БПП не змінився. Але вони не будуть спочатку була коаліція, і ви йшли на вибори з цими тезами, що ми будемо міняти парламент, ми будемо голосувати. У нас є більшість, і вони хочуть дочекатися ще пару місяців, протриматися за ці крісла пару місяців, не будуть вони нічого приймати. Тому для суспільства було б непогано мати вибори. Але це має бути юридично, це має бути правильно, і не жодної політичної кризи, треба рухатися вперед. Ось і все. Дякую. Наступне питання. Ви вибачайте, що я так просто кажу дякую, так? Ми багато чого почули, я зараз намагаюся вкласти все це в голову, в голові себе, але я хочу поставити таке питання. От я бачу тут трьох представників політичних сил. Ну і як вам рейтинги? Наскільки вони відповідають дійсності? Ну, якщо дозволите, мені дуже, дуже легко говорити про рейтинги, тому що, наприклад, коли ми дивимося заміри свої і ті представництва, коли ми маємо 5 тисяч депутатів, і з 2014-2015 року завжди в трійці переможців на місцевих виборах, чомусь в загальні рейтинги, які йдуть по Україні, аграрна партія не попадає. За нашим підрахунком, у нас порядка 7,5%. Чому так відбувається? Тому що, на жаль, ті вибірки, яка відбувається з певними службами, які проводяться вибірки, вони в село не доходять. Вони йдуть в більші районні центри, міста обласного значення. От, наприклад, навіть зараз, коли влітку спекотно, я дуже важко бачу, як фокус-групи виїжджають, в кожне село там чи кілька сіл приїжджають і допитують. Тому дуже важливо бачити репрезентативність цих виборів з урахуванням тих сил, які сьогодні мають впливи на місцеві органи влади. У нас сьогодні 185 депутатів, вибачте, керівників сільських селищних рад, об'єднаних територій. 4,5 тисячі депутатів. Невже аграрна партія не попадає в рейтинги, тому що так зробили вибірку хтось і по своїх каналах. Тому для нас це, знову ж таки, питання під знак питанням. Вибачте, ви схильні це приписувати? 10 мільйонів виборців села сьогодні готові віддати свій голос за тих, хто буде представляти і створювати нову ідею розвитку українського села. Тому аграрна партія, я думаю, буде в новому парламенті і буде формувати нову більшість і до того, щоб сформувати кабінет міністрів також. А чи будуть у новому парламенті? Навіть може зараз. Чи будуть у новому парламенті, на ваш погляд, чи можуть бути у новому парламенті старі політичні сили? Однозначно, ми їх будемо бачити. Вони сьогодні перейменувалися трошки в інший формат, але знову ж таки ці старі сили сьогодні втрачають рейтинги. Подивіться, раніше ми там бачили одніх, там в них 20-15, сьогодні в них 8-7. І з кожним роком ці рейтинги падають, тому що довіра людей падає. Тому що ті зобов'язання, які вони брали на себе ще тоді нові політичні сили, вони їх не виконують. Тому сьогодні такий великий запит суспільства до цих політиків. Ви кажете, що ви були в парламенті, що вам хтось заважав. То чому ви знову йдете в парламент? Ви теж будете мати 20 депутатів, 17 депутатів. Значить, ви не зможете ніяких рішень приймати. Тому, коли ти йдеш в парламент, ти повинен розраховувати на більшість своїх голосів. І аграрна партія сьогодні розраховує на 10 мільйонів виборців тих сільських території, які готові прийти і віддати за свій голос, які буде працювати в Верховній Раді для них. Я вас зрозумів. Ви розраховуєте? Соціологічною освітою я хочу вступитися до наших соціологів. У нас дуже професійні соціологи, це підтверджено. Але до села не доїжджають? І екзит-полами доїжджають вони до села і проводять і 10-тисячники, і 30-тисячники, і телефонники. Тобто проникнення іде, і перевіркою їх політичних рейтингів завжди є результат виборів. І коли політики після виборів кажуть, ну от я не задоволений ні результатом виборів, бо вкрали, ні рейтингами, бо їх купили, все-таки треба дивитися в дзеркало і вирішувати, що, можливо, політики десь не допрацювали. Ви погодитесь, дивна ситуація, коли в трійку завжди 4 роки попадаєш, а потім рейтинги вже не бачиш. Я читаю фокус-групу, я їх проводжу, я знаю. Чекайте по одному, будь ласка, бо буде в ефірі. Але щодо рейтингів, ще треба додавати, вони не є стабільними. Суспільство дуже змінюється. Я погоджуюсь з тим, що величезний запит на нові політичні обличчя, і через те їх шукають. Їх шукають там, їх шукають в списках старих політичних сил, їх шукають в нових меседжах, в ребрендингу. І навіть до 21 липня ще перетоки будуть. І у вас є всі шанси, тому що ви не вели активної кампанії. Але до 27 жовтня ситуація може змінитися ще більше, тому що і нова влада вже набагато більше вчинків зробить. Вона може зробити свої перемоги, може зробити свої помилки. Це їхнє право. І оцінювати вже будуть не так емоційно, як поставлені до президента, до якого величезний рівень довіри. Я думаю, що у нас жоден президент, чи жоден політик за останні 5 років не мав такого рейтингу довіри. Будь оцінювати по тому, вже як працюють його кадри. І це також може як підбільшити ще більше рейтинг, так і понизити.
Пане Вадиме, у вас була репліка? У нас аграрна партія, це ж не партія села. А то можна так сказати, партія села, там 10 мільйонів в селі живуть. А в містах живуть, ще партія міста буде. Так, у нас, слава Богу, не середньовічне гільдії, суспільство гільдій, так, які там обирають по регіональному, по професійному. Для професійних обранців є профсоюзи, якщо так. Тому аграрна партія, чому? От вона на місцях, там в ОТГ займала непогані місця. Так, тому що ця партія, да, низова, вона знизу. Але у вас немає централізованого керівництва нормально, у вас лідера не було багато, ідеологія розмита. Давайте не будемо звинувачувати. Ні, я просто для того, щоб пояснити, чому внизу нормально на ОТГ. Працює, команда йде на вибори, команда йде перемагати. Чому тоді ви кажете, що немає централізованого управління? Ми зараз надто багато говоримо про майбутнє. От будуть вибори дострокові, вчасні. Стабільна партія, вона має свого кандидата на президентських виборах. І на президентських виборах кандидат від партії показує результат. Оце є теж екзамен для партійності, для партії, для лідерства, для ідеології, для виборців і таке інше. Що стосується рейтингів, да, якщо вибори будуть 21 липня, то зрозуміло, що ті тренди, які сьогодні ми бачимо, вони фактично зберегуться. Хтось може там додати, хтось не додати, але приблизно ми знаємо топові політичні сили і можемо приблизно формувати сьогодні коаліцію. Я не думаю, що буде однопартійна більшість, як це хочуть представники нової партії «Слуга народу» або якась там монокоаліція і так далі. Це буде коаліція. В цій коаліції, скоріш за все, буде «Батьківщина», «Слуга народу». Ну, можливо, Вакарчук. Так, ось і все. Всі інші, можливо, будуть в опозиції. 5, можливо, 6 політичних сил будуть в парламенті. Добре. Ми щойно довго і, сподіваюся, не нудно говорили про майбутнє. Це взагалі золота тема і для політологів, і для політиків. Все. Давайте поговоримо про те, що маємо зараз. У нас є Верховна Рада, яка би не була, так? У нас є президент. Що відбувається? Чому в нас, ну, фактично, є конфлікт Верховної Ради і президента? В чому проблема? Як Верховна Рада не хоче працювати. А Верховна Рада що скаже, що може президент? А Альона вже сказала, більшість, що Верховна Рада не хоче працювати. Більшість коаліційна, більшість Верховній Раді не приймає зараз жодного рішення, не прийняла чому? Жодного чому? Рішення. Що сталося? Ви знаєте, мені здається, що це і не сталося. Це відбувалося останні 5 років. Якщо ми подивимось взагалі на діяльність цієї Верховної Ради, яка була дійсно, там є депутати, які ходили на роботу, які працювали в комітетах, які дійсно намагалися щось змінити. Але їх була настільки недостатня кількість, щоб перебороти все решта. І що ми бачимо всі ці 5 років і що ми бачимо на виході? Ми бачимо дуже багато прийнятих нових законів, але прийнятих з порушенням процедури. Це кнопкодавство, це ставлення на голосування по декілька разів. Тобто, за що там не візьми, потім це може бути питання знов-таки до Конституційного суду. Наскільки цей закон є конституційним, є легітимним, якщо був прийнятий з порушенням процедури. Крім того, депутати в нас чомусь не ходять в комітети. Тобто вони вважають, що в зал ще можна сесійний якось заходити. Ну, тільки крім п'ятниці. В п'ятницю ж там починається гра, знайди 5 депутатів в залі, правда? А в комітети взагалі кворуми зібрати дуже важко. Питання, як може людина прийти і голосувати за закон, якщо вона з цим законопроектом не працювала в комітеті? А що показали взагалі прийняття бюджету на цей рік, закону про бюджет? Вони голосували з голоса вночі. От якщо запитати депутатів, про що ж вони голосували? Це велике питання. Можна, все-таки є питання ще іншого плану. Є питання інституційної культури, так? Тому що, в чому полягає? Взагалі-то ми по Конституції живемо чи ні? Тому що питання парламент поганий. Але чи є право адміністрації президента, який немає в Конституції, не прописаний, так, фактично бути генеральним штабом української політиці і займатися кадрами і таке інше, а не бути звичайною канцелярією президента? Далі, чому парламент себе так веде? Да, він поганий, але він теж має право на те. Тому що, дивіться, в інаугураційній промові новий президент, він фактично сказав, уряд, ідіть в відставку. Да, уряд ненавидять, але фактично уряд по Конституції відставкою складає свої повноваження не перед новим президентом, а перед новим парламентом. Тому що парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. Тому в цього перетягування канату ще стоїть питання, все ж таки, яка і де-факто, і де-юре в нас буде модель. Чи президентсько-парламентська,
де буде президент, адміністрація президента і фактично уряд президента, так, спиратися на більше. Чи парламент все ж таки збереже свою інституційну автономію якусь? Це теж треба розуміти, тому що за персоналіями, які можуть бути негативними, так, визивати спротив, так, неприйняття і так далі, може стояти і інституційні проблеми, не тільки персональні. Друзі, якщо дозволити коротку репліку. Коротку дозволимо. Коротку. Дивіться, чому знову ж таки це відбувається? У нас в парламенті, щоб прийняти хоч одне якесь рішення, треба 226 голосів. Найбільша фракція, приблизно 120, це блок Петра Порошенка. На виборах Петро Олексійович програв. І, очевидно, він буде робити все, щоб у Зеленського нічого не вийшло. І Україні нічого не вийшло при президенті Зеленському. І є ще приблизно 80 депутатів Народного фронту, яких, ну, партії вже більше не існує. Тобто вона втратила свої рейтинги. І вони теж зацікавлені в тому, щоб зараз виборів не відбувалося і позитивних рішень не відбувалося. І без них дуже важко знайти голоси. Тобто, наприклад, «Батьківщина» голосувала і за звільнення там пана Луценка, і я підписувалася декілька разів, і за звільнення міністра оборони, і за звільнення міністра закордонних справ. Це конституційна можливість президента подавати ці кандидатури на звільнення і на призначення. Але 226 на це в парламенті немає. І, на жаль, я думаю, і не буде. Нам треба, по-перше, відступити трошки в сторону і почати нормальний діалог. Тому що от чим гірше для Зеленського і гірше для країни, тим краще для блоку Петра Порошенка або для партії ЄС, так не буде. Нам треба трошки відступитися. І нам треба насправді почати працювати. Я дуже сподівалася, що буде вікно можливостей до виборів. Ми зможемо прийняти там насправді і новий виборчий кодекс, так? І нові речі. Не сталося. Єдина позитивна штука, тільки хотіла сказати. Ні. Будь ласка, ні. Так. В нас залишається навіть вже менше, ніж 2,5 хвилини. Але треба можливості розширювати. Ну що робити? Окей. У нас немає іншого варіанту. Я би хотів запитати одне. Мені це дуже цікаво особисто. Я думаю, що нашим глядачам це найцікавіше. Я би просто хотів вас запитати, от по черзі дуже коротко, які, на ваш погляд, найважливіші рішення має прийняти Верховна Рада зараз або одразу після виборів? Це, звичайно, виборчий кодекс. Ми абсолютно згодні, що вибори мають відбуватися взагалі по зрозумілій європейській системі. Ми маємо наповнити новий парламент чесно, прозоро людьми, які підтримані будуть народом. Так, добре. На ваш погляд? Однозначно, це новий виборчий кодекс, який диктує нові виборчі умови в проходження нових політичних сил. Це, звичайно, недоторканність народних депутатів. І це, звичайно, припинити свавілля, яке відбувається цим кнопкодавством, яке вже просто немає сили його спостерігати з екранів телебачення. Це теж народні депутати можуть проголосувати в систему покарань. Президент вніс закон, який карає за... Добре. Ми зрозуміли. Так. Пане Богдане. Не існує жодної європейської цивілізованої виборчої моделі. Виборчий кодекс на ці вибори покладе будь-які вибори. Вони не відбудуться. Хтось, хто зараз говорить, що треба похвалити виборчий кодекс на ці вибори, на липень або на жовтень, виступає за те, щоб вибори не відбулись, бо ЦВК не проадмініструє територіальні виборчі комісії, не проадмініструє цей процес, виборець нічого не розуміє. Що має хвалити ця Верховна Рада? Особливо це питання немає. Наступна Верховна Рада має проголосувати зміни до статті 111 Конституції України і встановити реальну процедуру імпічменту, за що виступає Володимир Зеленський. Так, і це вирішується не в законі, це вирішується в Конституції України. Це мають зробити. Зроблять це, поговоримо далі. Ми вас почули. Я думаю, що і наші глядачі теж. На жаль, час вичерпано, і я мушу вже прощатися. Наша розмова на сьогодні завершена, але вже наступної п'ятниці ми повернемося до цієї студії. І пам'ятайте, ми обговорюємо подробиці вибору, але вибір – це справа кожного особисто. Побачимося за тиждень. На все добре.